Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події середи дивіться просто зараз. Без вікон, дверей та під прогнилим дахом – так не одне десятиліття живуть мешканці одного з гуртожитків Дніпра. У Дніпрі вакцинували 90 медпрацівників лікарні Мечникова. Загалом в області вже зробили щеплення від ковід майже 500 людей. Віртуозно вправляються зі стрічками, підкидають м'яча та жонглюють булавами. У Дніпрі другий день Кубок України з художньої гімнастики. Змагаються кращі грації країни. З весною та піснею в серці в Кам'янському відбувся вже третій щорічний конкурс-фест «Вінок України». І про це та інше більш детально. Життя на межі, без вікон і дверей та під прогнилим дахом у таких екстремальних умовах живуть мешканці гуртожитку по вулиці Мольєра у Дніпрі. Будівля не бачила ремонту 40 років і зараз в аварійному стані. Місцеві розповідають, стукали в різні двері до комунальників, депутатів, телефонували і на гарячу лінію міськради. Але поки ніхто так і не відгукнувся на їхні звернення. Розібратися в ситуації та знайти світло в кінці тунелю. Проблем спробували журналісти відкрити. Мольєра 29, каже напис на гуртожитку в НД-районі Дніпра. Хоча так само він міг би стати назвою для нового фільму жахів. А героями кінострічки були б його мешканці. У гуртожитку живуть люди з інвалідністю, малозабезпечені і діти-сироти. Фасад двоповерхової будівлі в такому занедбаному стані, що нагадує в'язницю. Розруха панує і всередині. Ви бачите, все сипеться. Проводка віддіка гнила страшна. Ржава. Труби теж саме, тут нікакущі. У коридорах, на кухні та в кімнатах гуртожитку суцільний жах. Прогнилі підлога і стеля, цвіль на стінах. Гляньте, чи полилося. Тут і криси, і динозаври скоро бігатимуть. Людмила – одна зі старожилок гуртожитку. Мешкає тут майже 20 років. І за ці 18 років тільки от на тому крилі зробили косметичний ремонт. Все, більш нічого. Ми здаємо, собираємо кошти, десь полетів кран, це ми зібрали, поставили. Десь який кусок труби замінить самі, за свій кошт. У будівлі майже півсотні кімнат. Оазис умовного благополуччя в цьому гуртожитку – помешкання 29-річного Артура. Прийшов сюди, взагалі кімната сталенька була, ну стара. Це все, от це обої, потолок, це повністю за свої гроші все робив. Ну, по можливості, скільки було грошей, то я всі до копійки сюди вбив. Ось шкаф купив, обої купив, це все сам я робив, двері. Здесь, ну, как сирота, я хотел, то есть это первое мое жилье было в жизни, которое получено, как бы, хотелось жить, как все люди. Але варто лише зробити один крок у бік і знову потрапляєш до фільму жахів. Ось тут обвалився шматок стіни, тут згорів лічильник, а в кімнаті на другому поверсі впала частина стелі. В лісфоку писали, що в 12-му году і на гарячу лінію дзвонили, і все, їздили на Ленінську управління ЖЕКу, усе, до одного міста. Мешканці розповідають, вони щомісяця з кожної кімнати сплачують по 200 гривень, але не розуміють, куди йдуть їхні гроші. Ми все платимо, но нам не делают ремонт вообще никакой. То есть куда-то деньги идут, но мы не понимаем, куда. Люди в розпачі, говорять, не бачать виходу. Від комунальних служб жодної допомоги. Та в обіцянки депутатів давно не вірять. Втім, народний депутат НД-району Сергій Демченко зазначив, гуртожиток у комунальній власності Дніпра. Він вже подав звернення до мера Бориса Філатова. Вимагає створити комісію і обстежити гуртожиток. І відповідна експертна установа має визначити, чи є цей будинок аварійний, чи можливо його реконструкцію здійснювати, чи потрібен лише ремонт. У жилсервісі 5, на балансі якого знаходиться гуртожиток, в свою чергу кажуть, на скарги мешканців реагують і по можливості вирішують деякі локальні питання. Робили б і більше, однак заборгованість мешканців – 67 тисяч гривень. Все, що ми можемо робити, тобто на даний момент обслуговування, нам воно подосталось на обслуговування. Ми обслуговуємо. За це час було хол відремонтований, частично коридори були відремонтовані, система. Кожен рік система отоплення готується до отопительного сезону. Комунальники кажуть, навіть попри негаразди, проживати в будинку можна. Що ж стосується аварійності будівлі чи її можливого знесення, це питання поза межами компетенції обслуговуючої компанії. У найближчих планах замінити в гуртожитку електропроводку. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
І про коронавірусну статистику. За добу на Дніпропетровщині виявили 234 нові випадки ковід. Найбільше захворіли у Дніпрі, корону підтвердили у 98 містян. Далі в антирейтингу – Кривий Ріг, Кам'янське та Новомосковськ. Натомість подолали хворобу 324 мешканці області, про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в Україні за минулу добу діагностували коронавірусу понад 7 тисяч хворих, а одужали 5118 людей. Найбільша кількість інфікованих за добу зареєстрована в Івано-Франківській, Вінницькій, Чернівецькій та Закарпатській областях. Дніпропетровщина – колір жовтий. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я оновило список областей у карантинних зонах за швидкістю поширення коронавірусу. Наш регіон зараз у жовтій. І в нас діятиме базовий рівень обмежень, тобто культурні та спортивні заходи проходитимуть, але із суворим дотриманням дистанцій та санітарних вимог. До помаранчевої зони віднесли 9 регіонів, а до червоної потрапили Житомирська, Івано-Франківська та Чернівецька області. Там заборонена робота громадського транспорту, відвідування освітніх установ, а також діяльність ТРЦ. Натомість у зеленій зоні зараз жодної території. Майже 500 жителів Дніпропетровщини вже вакцинувалися від COVID-19. Це дані на сьогоднішній ранок. Поки що щеплять виключно медиків, інші можуть записатися в чергу. Ін'єкції вже зробили деяким медпрацівникам дніпровських, криворізьких та павлоградських лікарень. Сьогодні вакцинувала лікарів та медичних сестер обласної лікарні Мечникова. Тему продовжить наша Вікторія Журавель. Заповнити анкету та пройти короткий медогляд – це все, що потрібно для вакцинації від коронавірусної інфекції. Пацієнтам вимірюють тиск, температуру та опитують щодо алергії. Потім роблять ін'єкцію. На все про все – кілька хвилин. Я вас поздравляю. Жду вас через місяць на вакцинацію. Після щеплення пацієнтам радять з півгодини відпочити. Так перестраховуються на випадок можливих побічних дій. Дотрималася рекомендації і медсестра Ірина. Втім, зауважує, почувається добре. Це звичайна вакцинація, як і завжди, як і щорічна вакцинація від грипу, як і вакцинація від інших захворювань. Легко перенесла щеплення і пані Оксана. Жінка також працює медичною сестрою в одному з відділень Мечки. Каже, чимало її колег відмовилися від вакцинації, бояться побічних дій. Втім, Оксана налаштована позитивно. Я розмовляла з людьми, тобто 30 чоловік, які вакцинувалися, там у 3-4 тільки була температура і все. А так все перенесли, все нормально. Тому я думаю, що все буде добре. 90 медиків за кілька годин. Стільки мечниківців вакцинували в перший день. Ще майже 200 працівників лікарні планують зробити щеплення пізніше, бо нещодавно перехворіли на ковід. Їх вакцинуватимуть не раніше, ніж за півроку. На сьогодні дали згоду близько 100, але за сьогодні ми вакцинуємо 90 із-за того, що під час обстеження виявлені деякі протипоказання. Або ще термін не настав після хвороби, або у людини виникла температура, або якісь показники аналізів обмежують. Поки щеплення від корони роблять переважно медикам, які працюють з ковідними хворими. Решта охочих зараз стають в чергу. Записалися на чіпування. Так жартома дніпрянки Тетяна розповідає про власне бажання зробити вакцинацію. Дівчина подала заявку ще 1 березня, тобто в перший день, коли з'явилась можливість записатися онлайн. Вона заповнила анкету на сайті «Дія». Все це, каже, зайняло десь 4 хвилини. Тепер чекає запрошення на щеплення. У меня не было никаких опасений, потому что я хочу, чтобы это все поскорее закончилось. Я, в принципе, читаю исследования и на англоязычных сайтах, и у меня есть доверие к этой вакцине, пусть как бы и индийская, но я думаю, что с ней все в порядке. И более того, еще на самом деле непонятно, какая вакцина дойдет до нас, потому что я не вхожу ни в какую приоритетную группу, и Украина подписала контракты на множество вакцин. Загалом по Україні в перший день реєстрації на вакцинацію стали в чергу майже 44 тисячі людей. Записатися можна у застосунку «Дія» та на їхньому порталі, а також за допомогою Всеукраїнського контакт-центру МОЗ. Вікторія Журавель, Олександр Вернигоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
МОЗ планує до кінця 2021 року надати доступ до вакцин всім охочим, до того ж безкоштовно. Про це сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він також додав, що вакцинація в Україні добровільна, але МОЗ зацікавлений у тому, щоб люди вакцинувались якнайбільше. Перша партія вакцин від коронавірусу прибула в Україну наприкінці лютого. Це 500 тисяч доз. Вже вакцинували майже 7 тисяч людей. Ми каскадним шляхом почали робити цю вакцинацію. Ця вакцинація, яка охоплює всю без виключення країну. І ми намагаємось максимально мінімізувати будь-які ризики, будь-які помилки. Тому ми поступово збільшимо цю кількість. Завдання, яке мною поставлено перед людьми, які відповідають за відповідно компанію з вакцинації, щоб на кінець цього тижня, початок наступного, ми вже вийшли там на 10 тисяч вакцинацій на добу. До 8 березня, кілька днів, і в жінок вже стартував сезон швидкого схуднення. Проте експерти з харчової поведінки радять все ж пригальмувати. Кажуть, жальтеся над своїм організмом і не наражайте на небезпеку екстреними дієтами. Популярні інтервальні голодування, білкові або монодієти можуть забезпечити короткостроковий ефект, але бажаного результату, зазначають фахівці, не дадуть. Вага стрімко повернеться, тож боротися із зайвими кіло треба поступово. А головне – з любов'ю до себе. Я можу любити себе і балувати себе пироженами на ніч. Да? Ну, казалось би, да? Це ж з любов'ю. Але якщо подумати о довгосрочній перспективі, ну, чого я доб'юсь, якщо я буду себе любити таким образом? І тоді можна порозмышляти, якщо я люблю себе, ну, я можу там проходити ці 10 тисяч шагів ежедневно, ну, ходити з дітьми в басейн. Це ж теж з любов'ю к себе. И тогда кормить себя плохой, некачественной пищей просто уже не захочется. Проблем більше, ніж доходів, запевняють приватні перевізники Дніпра. Всі разом підписали звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Прохають на державному рівні підтримати підприємців, мовляв, в умовах карантину стримують ціни, оновлюють автобуси, розраховують і на державну підтримку. Більше далі у сюжеті. Вдивляються у горизонт хвилин по 20, а потім примощуються на останній сходинці та їдуть. Я стою зараз вже, мабуть, хвилин 15 або 20. Дуже довго чекати. У час пік на деяких маршрутах Дніпра в автобус не проштовхнутися. Раніше так було чи не скрізь. Зараз, кажуть люди, більше виняток, ніж правило. 136, я знаю, дуже проблемні маршрути. Я знаю, що проблемні 38-е, из-за их очень большой наполненности. Здесь 101-й, вот я долго жду 101-й маршрут. А вдається сісти у час пік маршрутку? Нет, повне заповнене. Утім, є чимало городян, які задоволені роботою міських маршруток. Комфортні автобуси, великої місцевості, не стоїш, як в маленьких маршрутках, не толпишся, не давишся. Навіть в час пік зайшли. Комфортно, всім міста ще вистачає. Перевізники ж наполягають, зазнають збитків. Під час карантину, мовляв, зменшився пасажиропотік. Заробляти стали менше, попри це оновлюють рухомий склад, закуповують автобуси великої місткості. Підтримку з боку міста, кажуть, мають. З бюджету Дніпра їм сплачують кошти на перевезення пільгових категорій громадян. Це 10% від кількості посадкових місць в автобусі. Однак ситуацію, переконують, це не рятує. Зараз ви бачите в місті десь порядка около 500 автобусів вже такої особо большой вместимости, пассажир вместимости. Это благодаря именно пониманию перевозчиков той проблемы, которая стоит в городе, которая озвучена руководством города, департаментом транспорта города, о том, что, ну, так образно говоря, маршрутки, как говорит, маршрутки, надо убрать. Через низькі заробітки, запевняють міські перевізники, втрачають кваліфікованих фахівців. Доводиться брати водіїв без досвіду, а отже страждає якість перевезень. Тому всі разом підписали звернення до прем'єр-міністра країни з проханням підтримати галузь на державному рівні. Монетизація льгот, або ще щось, ну, не може бюджет виконати все, що задекларовано, городський бюджет, виконати те, що задекларовано на рівні держави. Тобто там куча категорій льготників, що може бюджет, то нам дає. Окрім монетизації пільг, перевізники просять допомоги в оновленні транспорту. Якщо ж на їхні прохання не зглянуться, кажуть, будуть змушені піднімати вартість проїзду. А от дніпряни вважають, та ціна, що є зараз, вже і так завелика. Дорого.
Або принаймні варто б було покращити ту якість, ті умови, які є. Можна б було чуть-чуть пониже, тому що у нас зарплати не особливо великі. Зараз перевізники Дніпра, розраховуючи на їхні звернення, таки відреагують і підвищувати вартість проїзду не доведеться. Юлія Демченко, Борис Єфімов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Із Німеччини на українські колії. Ще 10 закордонних трамваїв вийдуть на 3 маршрути Дніпра. Їх адаптують під роботу на міських коліях та перефарбують за рахуванням дизайн-коду міста. Трамваї з німецьким акцентом бачила і наша Дар'я Пшенична. Пані Оксана працює кермувальницею трамваїв вже зо 20 років. Розповідає, роботу свою любить, а тепер приємних емоцій додають ще й німецькі вагони. Комфортний салон, сидіння нові, плавний пуст, торможені, вагон практично безшумний. Очень довольна. Помітно змінилося й робоче місце. Повне табло, яке показує всі неисправності, які можуть бути на вагоні. Сучасні кнопки, абсолютно сучасний пульт. Відрізняється від старого значительно. З десяток трамваїв готують до виходу на дніпровські рейки. Перед початком роботи міняють осі та переобладнують кузови. Салон залишиться оригінальним. Перефарбують тільки зовні з урахуванням дизайн-коду Дніпра. На адаптацію одного трамвая витрачать до 2 днів, говорять ремонтники. Робимо капітальний ремонт вагонів. Ми робимо, виходить, продлеваємо строк служби на 9 років. Вони відрізняються від тех старых вагонах, тех, что у нас есть, новой электронной системы управления. И плюс они более экономные. На 40% менше потребують електроенергії. Після проведення ремонту трамваї пройдуть випробування та обов'язкову обкатку на маршрутах без пасажирів. Потім їх запустять на 12-му, 11-му та 15-му маршрутах. У Німеччині ці трамваї працювали не один десяток років. І хоча транспорт не новий, все ж кращий за попередників. А головне – дешевше, ніж нові трамваї українського виробництва, кажуть електротранспортники. На приобретення одної одиниці цих вагонів з учетом приобретення, з учетом доставки, с учетом растаможки и всех сопутствующих платежей, это около 1 300 000 гривен. Наразі у парку Дніпра майже 300 трамваїв. За останні 2 роки завдяки вагонам з Лейпцига оновили 50 машин. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Український шторм підкорив Арабські Емірати. Унікальний броньований автомобіль показали на міжнародній оборонній виставці в Абу-Дабі. Новинка розроблена українськими інженерами, здатна розвивати швидкість до 140 кілометрів на годину. Її оснастили електродвигуном, що забезпечує автономну роботу до 36 годин. Автомобіль може пересуватися як на землі, так і на воді. Це перший у світі гібрид з такими характеристиками. Розробники кажуть, хотіли випустити його в Україні, однак забракло коштів. Винахідників підтримали в Арабських Еміратах. Жорстко вперезалися у Дніпрі на вулиці Каруни. Зіткнулися 2 легковики, постраждали 3 людей. За попередньою інформацією, водійка «Лексусу» виїжджала з подвір'я будинку. У цей момент водій «Шевроле», який рухався вулицею, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з «Лексусом». В аварії постраждали 2 водії та пасажир. Їх ушпиталили до 6-ї лікарні Дніпра. Пройшли вишкіл і готові забезпечувати порядок у територіальних громадах. В Україні майже 450 поліцейських турбуються про 3,5 мільйони мешканців. Офіцери громади живуть на підопічній території, дбають про інтереси місцевих та беруть активну участь у житті ОТГ. На Дніпропетровщині проєкт «Поліцейський офіцер громади» стартував майже 2 роки тому. Тоді на службу у 22 об'єднаних громадах заступили 34 поліціянта. Гуляти парками Дніпра буде безпечніше, принаймні так кажуть представники міської ради. Проводять благоустрій території, спилюють аварійні дерева, додають більше камер спостереження та зовнішнього освітлення. У зонах відпочинку міста вже встановили 200 ліхтарів та 14 пунктів охорони. У планах додати тривожні кнопки. Зайнялися більш активним, інтенсивним освітленням парку, доріжок. Знову таки, в пасивній сфері це стосується того, що ми, освітливши проходи, там, ми уникаємо чагарів, да, там, які можуть там приховати, скажімо так, приховані якісь там загрози. Окрім цього, ми все ж таки в активній частині насичуємо камерами, постами спостереження, тобто не лише пасивно камерами, але там і постами охорони.
Лідери змін у Кам'янському фінішувала одноіменна навчальна програма особистісного і професійного зростання для молоді. Її ініціатором став Центр молодіжних ініціатив за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Три дні заступники мера, керівники підприємств та управлінь показували студентам та школярам, як вони працюють. Окрім цього, юнаки та дівчата ознайомилися з роботою ЦНАПу, який є лідером з надання послуг в Україні, та запропонували свої ідеї щодо вдосконалення його роботи. Після навчання очільник міста Андрій Білоусов зустрівся з учасниками програми, відповів на запитання і вручив молоді сертифікати. Протягом цих днів ми відвідували різні установи, дізнавалися про роботу громадського сектору. Тобто ми були в СНАПі, ми були в міській раді, і це було мені дуже цікаво. Того, що таке це не вивчається в школі, і взагалі як це працює, ці органи місцевого самоврядування, це було дуже цікаво. Так як взагалі в майбутньому, можливо, я думала щось пов'язати з роботою з громадськістю, і це було як цікавий досвід. З весною та піснею в серці в Кам'янському відбувся щорічний конкурс-фестиваль «Вінок України». Адже втретє у вокальній майстерності змагалася студентська молодь 8 навчальних закладів. Родзинка конкурсу учасники мали виконувати виключно українські пісні. Від народних до хітів сучасної вітчизняної естради. Деталі в наступному сюжеті. Від народних до естрадних. Лунають один за одним вокальні номери на новій сцені Кам'янського театру імені Лесі Українки. Приміром, юні підкорювачі дівочих сердець Руслан та Владислав обрали хіт рок-гурту «Океан Ельзи» і не прогадали. Хлопці кажуть, прийшли на конкурс не заради перемоги, а заради атмосфери і спіймати в черговий раз кайф від виступу на сцені. Разом виступають вже 4 роки. Люблю співати. Мені подобаються українські пісні. Ще я люблю перероблювати з російських пісень на українські. Я на цьому конкурсі виступав у тому році. Ну, це, по-перше, показати себе людям. А по-друге, цікаво дуже. На сцені театру змагаються кращі голоси студентської молоді Кам'янського. Ті, хто подолали майже двомісячний відбірковий тур і пройшли до фінального пісенного конкурсу «Вінок України». Фестиваль щорічний і проходить вже втретє. У конкурсі тільки українські пісні, це патріотичне національне виховання молоді, дітей, тому що всі у нас вже полюблять українську пісню. Я думаю, що таких конкурсів буде дуже багато в цьому році. Я думаю, що коронавірус відступить і дасть можливість нашій молоді ще більше розкритися і їхні показати таланти. 17 номерів представили учасники журі. У його складі і двоє професійних співаків. Судити обіцяли неопереджено, але врешті перемогу вибороли аж троє. Студенти трьох різних навчальних закладів – Анна Нельга, Кирила Муштей та Марія Бажан. Останній здобути перемогу не завадило навіть хвилювання. Юна співачка трохи забула слова пісні, але не розгубилася. Річна Маша співає, як сама зізнається, з самого малку. Музикою займається з 5 років і мріє пов'язати з вокалом своє життя. А поки вчиться в коледжі на економіста. Конкурсну пісню, каже, обрала випадково, а вийшло. Саме хіт Андрія Кузьменка розкрив її голос у повній мірі. Скрябина, не являюсь фанаткою, і, якщо говорити чесно, це перша пісня, яку я його знаю. Вона мені чомусь дуже запала в душу. Не то, щоб я... Я вважаю, не зовсім розумію смисл в силу свого віку, але дуже задіяло, мене тронуло. Втім, без нагород зі сцени не пішов жоден з учасників. Окрім квітів та оплесків, всі отримали почесні відзнаки, сертифікати та цінні презенти. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Віртуозно жонглюють м'ячем та граційно танцюють зі стрічками. У Дніпрі другий день. Кубок України з художньої гімнастики на гімнастичному килимі стадіону «Олімпійські резерви». Виступають кращі гравці країни – майже 250 спортсменок з 15 областей. У перший день турніру вони демонстрували свою майстерність у володінні м'ячем та обручами, а сьогодні показують вправи зі стрічками та булавами. Гімнастки змагаються як в особистому, так і командному заліках. Дніпропетровщину представляють 4 команди, у 2 з них є шанси потрапити до фіналу, так само, як і в наших одиночниць. В этом Кубке України участвують всього, к сожалению, 15 областей. І це понятно, що всі не могли бути готові, тому що різні регіони, різні карантинні ситуації. Но это достаточно большое количество. У нас собраны сборные команды Украины по программе юниоров, по программе мастеров, а также сильнейшие команды в групповых упражнениях. Один час на всі сезони. Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроєкт про скасування сезонного переходу на літній та зимовий час. За проголосували 277 народних обранців. Кажуть, переводити стрілки годинника безглуздо, адже це не сприяє енергозбереженню. Більш того, шкодить здоров'ю людей. Тому, ймовірніше за все, скоро це правило анулюють зовсім, а по всій Україні закріплять єдиний київський час. Однак, вірогідніше за все, цьогоріч ми ще переводитимемо стрілки. Своїх часомірів. На цьому у мене все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію, її номер 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!